Днями комунальне підприємство «Теплоенерго» посилилось ще одним генератором. Його потужність – 160 кВт. Це обладнання передано завдяки програмі розвитку ООН UNDP, а також уряду і народу Японії. Дякуємо їм за підтримку. Наше завдання зараз – максимально забезпечити всі котельні, всі центральні теплові пункти автономними джерелами енергоживлення такими генераторами, дещо меншими, в залежності від потужності, для того, щоб вони могли працювати в будь-який період. Аби кременчужани були з теплом у наступному опалювальному сезоні, міська влада активно забезпечує генераторами всі котельні та теплові пункти. Також Кременчук активно налагоджує зв'язки з партнерами із-за кордону, щоб вони допомагали зробити критичну інфраструктуру нашого міста сильною та незламною. Нам треба продовжувати роботу з нашими міжнародними партнерами, розказувати їм про ті проблеми, які є в місті Кременчуці, показувати наслідки руйнувань внаслідок ракетних ударів рашистів. Ця техніка теж надійшла після того, як ми з колегами спілкувалися відразу після удару по Кременчуцькій ТЕС, говорячи про необхідність забезпечення автономного опалення в місті Кременчуці. Продовжуємо працювати з іноземними партнерами та фундаціями, щоб Кременчук був максимально автономним за рахунок децентралізованої системи опалення. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.